День особливих людей. Більше тисячі дітей та дорослих запросили сьогодні до Фельдман-екопарку під Харковом. Для них провели спеціальну екскурсію. Гості відчули на собі цілющу силу природи і провели час із тваринами. Що незвичайного було у цьому заході, розкажуть мої колеги. На вході відвідувачам мультикомплексу «Фельдман-екопарк» роздають наліпки з написом «Усі ми рівні» і пропонують підтримати людей з особливими потребами. Тут впевнені, така ініціатива стане загальнонаціональною. Сьогодні головні гості «Фельдман-екопарку» – люди з особливими потребами. Передусім діти і усі, кому необхідна реабілітація – фізична чи психологічна. Тут вкотре наголошують, всі люди однакові, повинні мати рівні можливості. По всій Україні повинні бути абсолютно доступні можливості для театрів, для кінотеатрів, для дитячих площадок, для лікарень, для горосполкомів, для облсполкомів. Везде чоловік може зайти, у нього немає препятствий. Ми всі однакові, ми всі хочемо жити, ми всі хочемо радуватися, залишати після себе щось, можливість контакту на таких мероприятиях. Люди знайомляться, люди бачать, що вони не ізгої. Є багато людей, у яких є проблеми. Почувши музику, діти залюбки підтанцьовують, а біля вольєрів із тиграми – екскурсія з сурдоперекладом для тих, хто не чує. Удалила її друга бонзая в сусідньому вольєрі, який живе. Буквально недавно родилось четверо тигрят. Та чи не найбільше емоцій у контактному зоопарку. Малеча із задоволенням годує свиней та гладить козенят. І діти, навіть якщо не можуть говорити, реагують на таке спілкування. Руку у нього зведена, а коли він бачить козлика, він намагається погладити, і він починає її відкривати. Відбувається розслаблення спастичних мишць. І от... Мені здається, йому подобається. Ці хлопці з дитячого будинку з рук годують свиней чи не вперше в житті. Кормлю животне. Все мені подобається, я довольний. Цирковий поні Капітошка ходить іспанським кроком і стає дибки. Після міні-вистави діти знайомляться з ним ближче. Кормив і гладив. Чим кормив? Яблуком. І таке спілкування теж ліки, кажуть фахівці. Іпотерапія допомагає діткам із вадами опорно-рухового апарату. Дітей із психічними та поведінковими розладами ведуть спілкуватися з собаками. За роки роботи тут бачили приклади дивовижних змін. Мама, якій можна пам'ятник поставити, привела нам свого малыша. Ще 3 роки назад він навіть не мог тримати голови, він просто лежав. І от, в течі 3 років вони проходили у нас реабілітацію. Даний дитина вже сидить на лошаді, тримає голову. Для Фельдман-екопарку робота з особливими дітьми – справа вже звична. Реабілітацією тут займаються 5 років. Використовують сучасні методи екотерапії. Інклюзивні заняття проводять в дитячій еколого-натуралістичній академії, а влітку – в оздоровчо-освітньому дитячому таборі. У Фельдман-екопарку кажуть, що хочуть, аби їх приклад – робити добрі і цікаві справи для людей з особливими потребами – підтримали і в інших містах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків.